Уже 7 підозрюваних затримали британські силовики під час антитерористичного рейду у справі вибуху в Манчестері. Серед них батько терориста Салмана Абеді та його молодший брат. Їх схопили у Лівії. Напередодні на півдні від Манчестера поліцейські затримали і старшого брата Абеді. Слідчі стверджують, атаку планувала мережа злочинців. Родичі терориста-смертника, ймовірно, причетні до цього нападу. Наслідок вибуху під час концерту на стадіоні у Манчестері загинуло 22 людей, ще 64 поранені. Нагадаю, в Британії зберігається найвищий рівень терористичної загрози.